Дуже дякую, але сподіваюся, що ви всі мені допоможете, бо я планувала, щоб тут хтось щось ще говорив, бо дуже важливо насправді не мені показатися вам і знов висловлювати якісь тиради, а потім вже в кулуарах щось хтось питає, і я починаю з кожним окремо говорити. Можливо, у вас будуть запитання, не обов'язково про книжку, про життя, про все, що завгодно я можу говорити. Якщо тут є критики, з задоволенням послухаю критику, побажання. Можливо, є люди, які хочуть висловитись, і я думаю, я б хотіла б надати їм цю можливість, бо це дуже важливо, хотіти говорити і мати цю можливість говорити. От, але перед тим я хочу сказати, бачите, в мене, я не дуже люблю містику і, чесно кажучи, не дуже люблю таким жанр, як фентезі, хоча страшно поважаю і читаю Бредбері, Стругацьких, але це не є, якби, моє найперше читання. І от в цій книзі я вдалася до фентезі, але я не до цього. В мене дивні такі речі відбуваються. От тут сидять мої друзі, які це підтвердять. Коли я кудись збираюся, я одягаюсь. Я обираю одяг. І от якби я сьогодні одягла той перший одяг, який я планувала, бо дві ковтинки було, то ми б з пані Світланою, з моїм видавцем, не були б такі сьогодні однакові. Зверніть увагу на цю містику. Я Фіолетова, пані Світлана Фіолетова. З Ларисою дуже часто домовляємося, Денисенко, зустрітися і приходимо як дві сестри в одному і тому самому. Одного разу в чотирьох прийшли в червоному всі. Це якась така ноосфера, в яку я абсолютно вірю. От, ну, я так планувала, що сказати про цю книжку і надати слово, якщо тут іншим людям, які хочуть говорити, Леся, не дивіться так страшно, ви будете відпочивати нарешті. Розслабтесь, Леся Вороніна наша, дорога дитяча письменниця, моя подруга, Денисенко сміється. Хочу говорити про книжку. Як не дивно, зараз вже тричі я говорила про неї і виснажилася, і мені вже страшно нудно про це говорити. Дивні речі, от як, коли книжка вже є, коли вона існує, я її починаю не любити, я забуваю, про що вона, і мені страшно цікаво говорити про те, що я зараз пишу. Тому що зараз я пишу так само, коли я писала «Якби», я паралельно писала книжку, яка вийшла в іншому, теж моєму страшно улюбленому видавництві «Нора Друк», «Я знаю, що ти знаєш, що я знаю», і одночасно я писала «Якби». Це до тих людей, які питають, а чи не важко вам писати? Може важко. Мені таке задоволення, коли ці люди в мені говорять, коли вони починають мені говорити, жити, ціла купа людей, це насолода дати їм життя, і якщо це їхнє життя і моє життя буде комусь потрібно, це ще більша насолода. І тому мені писати не важко. Але потім ця книжка вже живе, вона вже існує, я про неї скажу, але зараз мені так само живе дві книжки одразу. От про це я говорю як про абсолютно живих людей. Я б хотіла трошки, якщо буде в нас час, розповісти, про що я зараз думаю. Але про цю книжку. Можливо, хтось її прочитав, в когось є вже свої враження від неї, тому що хтось висловиться. Але почалася вона з того, як дивно, як не дивно, питають, як ви там починаєте писати. Я починаю писати, відповідаючи собі на запитання. Ну от хто вже трошки мене знає, той знає, що це я одразу кажу. В мене виникає запитання. Зараз запитання виникло не в мене, а в людей, які до мене зверталися після виборів. От як не дивно, хай це тут любов, все є, все, що хочете. Різна філософія, фанаберії, пригоди. Але це неправда, тому що
почали мене 2 роки тому питати, і журналісти, і інші люди, які, може, вважали, що я щось більше знаю, хоча це не так. Вони питали, що робити. То що робити, інтелігенція, що нам робити, коли час зупинився, пішов навспак? Я це дуже чітко відчула. Я не знаю, мої друзі це відчули теж. Все відкотилося назад, принаймні на 10 років, так я відчувала. З усіма абсурдними політичними рішеннями. Не люблю слово політичне, бо я не про політику говорю. З усіма відкатами щодо кіно, щодо культури, щодо мистецтва, щодо книговидання, щодо освіти. Що робити? Я не є великий боєць, хромінька на барикади, я ходила на помаранчеву революцію, не знаю, що робити, я з рушниці стріляти не можу. Що робити? Я почала про це думати. Прийшла мені в голову така думка, що часом, я багато про це думала, але зараз коротко скажу, часом деякі двері відчиняються отак, навспак. Вони мусять вдарити нас по лобі, тих, хто перебуває в амнезії, тому що багатьом людям, я це розумію, хочеться гарно і поїсти, і кудись поїхати, і десь піти на якийсь компроміс, і взагалі забіть на це, на всю ситуацію, в якій ми але так не виходить. І от я подумала, що часом, щоб відчинити, я так спаслась, сама себе спасла. Відчинити, отримати по лобі, отямитись і побачити, що це лише двері. Вони відчиняться, ми їх відчинимо, отримавши по лобі. І за цими дверима буде шлях, може в тумані, але він буде далі, і ми всі підемо далі. Я хочу, щоб, якщо в це не вірити, я думаю, що хід історії не дасть нам піти назад. Так мусить бути. От я для себе відповіла, хоча книжка не про те, там про любов, відповіла на це запитання, що робити, відступити, подумати, згадати себе. І тому, може, цей ролик, який ви бачили, він відповідає трошки більше, він може трошки більше, чим ця книжка. Тут, але в ньому є такий самий сенс, треба згадати себе, згадати, що було, що сталося. Це така перша історія. Взагалі, я думаю, що гарна книжка. Я так для себе постановила, я хочу цього притримуватись. Це завжди перший шар, це сюжет. Мені дівчинка написала, може вона зараз тут. І багато людей, там, що це і про любов, і про стосунки, і про дивний досить сюжет, який мене настільки вразив, що я теж через це почала писати. Але другим шаром має бути ще щось. І тому я отак... Багато разів це повторюю. Я не є суспільно значущий там письменник. Але я люблю метафори поезії, тому я так лобово не можу писати. Але я думаю, що тут є така ж сама громадянська позиція, як будь-які важливі історичні книги. Тому я хотіла б, щоб не тільки про любов ви помічали, що тут написано. От. А тепер для тих, хто не читав, страшно коротко, чим... Далі моя оця думка про політичну ситуацію, що вона далі почала виливатись. Я раптом уявила, я страшно люблю, фентезі я не люблю, але це для мене щось незбагненне. Я люблю думати, люблю книжки про подорожі в часі, фільми дуже такі люблю. Люблю моделювати ситуацію, от якби не так, щоб було так. І раптом в мене виникає, я не пам'ятаю вже, як божевільна ідея. Про це багато писали. Але я потім почала думати, мабуть, про таке ще ніхто не писав. Якщо є такі книжки, скажіть мені буде цікаво почитати. От перший шар оцього дуже простого сюжету, коли жінка 36-річна, плюс-мінус, потрапляє в своє минуле, зустрічається з собою 9-річною, бачить своїх батьків, молодших за себе на 10 років.
винаймає квартиру, в якій вона прожила з дитинства, і починає розслідування, від чого вона почала затинатися. Їй здавалося, що в дитинстві на неї напав збоченець якийсь, і вона через це почала затинатися. А якби він не напав, то вона б не затиналася. Якби вона не затиналась, вона повідомила матері про ситуацію в родині, яку вона підмічала. Зараз таке, ну, таке мило розповідаю. Насправді, повірте, там не дуже так вже багато цього замилено. Зараз я вийду. От. Тобто, я настільки мучила цим сюжетом своїх друзів, чоловіка, не знаю, чи є тут Віка Грабовська, моя колега, яка приходила до мене, і я в захваті, так само, як от я знаю, що ти знаєш, що я знаю, там 11 героїв, про які я говорила, і вона каже, припини, тому що вони тут стоять, вони вже, нам нема де рухатись, зараз, каже, я буду їх зачіпати руками. От так само я була захоплена можливістю виховати саму себе 9-річну. От, і оцей елемент такий, ну, незвичайний, як на мене. І мені було страшно цікаво це. А потім я почала, звичайно, згадувати, тут от, казали, що Висоцький лунає. Але коли ми повернемось в 80-ті роки, я почала себе згадувати, якщо тут є, ну, мої ровесники, вони знають, що слухали ми Висоцького, і я вихована під його пісні. От, була Олімпіада, я почала згадувати, от я маленька, що було 80, що визначало наше життя. От я хотіла, щоб сьогодні кожен з вас, якщо буде час, коли ви будете пити там чай на кухні чи говорити, поставте перед собою це запитання, що було. Я колись виступала перед студентом, виступала, мала зустріч з студентами, і раптом почала розповідати про те, як ми їздили в лісосмугу за книжками, як ми йшли повз переодягнутих хлопчиків. От зараз можете покивати, хто це знає, повз хлопчиків в штатському, і як ми потрапляли в лісосмугу і бачили на врощі, на землі, на газетах такі книжки, від яких голова йшла обертом. Бо в книгарнях їх не було. Не було. І я не могла. Коли я питаю, я розповідала про це, ну, може, більш артистично, більш так перед молоддю, знаєте, розійшлася. І вони кажуть, розповідайте ще. Як? Як таке було? Я кажу, так. А про пайки? Ви знаєте, які пайки? Ну, які пайки? Горошок, курка, що там, майонез, пачка гречки. Ну, це явно були діти не співробітники Міністерства внутрішніх справ. Ну, це були, до речі, журналісти, я тоді вже працювала. І ми отримали масло, звичайно, в брусочках. І я подумала, коли я починаю це згадувати, потім почала, ну, з великих подій. З великих, які я могла запам'ятати, ця дівчинка 9-річна, я старша була. Що таке була афганська війна? Вже забули. Ми знаємо про афганців, які от зараз стоять, але моя донька, от жах в тому, що це не зберігається. Це ми припадаємо пилом такої амнезії і заспокоюємося. І потім треба, щоб отримувати по лобі і самі собі давати. Щоб згадувати про, ну, Афган я пам'ятаю. Олімпіада, оцей жахливий ведмедь, який летить з цими незграбними, хто його придумав, цього монстра. От, і мені було цікаво це писати. Я коли пишу, я страшно люблю своїх героїв і книжки. Коли книжка написана, в мене є свідок Люда Іванцова, яка видерла з пана Івана цю книжку, вони його оточили, перший примірник. Оточили, з боєм забрали, хлопці там зґвалтували, і вона вранці привозить мені цю книжку. А я кажу, ну в нас є домовлений, що буде в мене, що ти оце, і вона каже, ти мачеха. Ну це правда, тому що вже воно якби відділо. Ну і що ще цікавого, можливо? Ви знаєте, тут знов-таки сюжет, любов.
я почала писати, там в мене ця жінка молода, вона як журналіст, останній журналіст в моєму романі, поклялась все, перукарі, фізики, хіміки, тільки не журналісти. Але мені було неважливо, в захопленні мені неважливо, хто вона. Але Шерен прийде і скаже, я журналіст, до голови. Я скажу, ні, кудись в іншу сферу. От, вона ходить до старшого чоловіка, старшого за себе на 30 років, їй там дуже затишно. Вона не мріє, ну, але відчуття затишку такого. От, і в неї чоловік є. Коли вона от потрапляє в 80-ті роки, вона знайомиться з цим чоловіком, який є її ровесником. От мені про це було, ну, по-перше, я хотіла дуже, щоб це було реально, щоб це не було фентезі, не на мить. Але, звичайно, ситуація дивна. От, і в них виникає шалене кохання, тому що вона розуміє, що це її людина. А в цьому віці, в якому вона знаходиться, в нашому часі, він старший. І це для неї мізальянси, питання виникають. От, і в чому, так, зараз, щоб так красиво сказати, я перевіряю, ну, свої книжки на життю, або життя перевіряє ці книжки на мені. І підсовує мені козирну карту, коли я страшенно гублюсь, може таке бути чи не може. Чи може жінка покохати людину набагато-набагато старшу за себе. От. Я це пишу так, як я це відчуваю. Ну, тобто він в тому часі ровесник, а в цьому він старший. І вона вагається, чи йти до нього потім. О, дитина моя прийшла. Дитина, привіт. Всі подивилися. Ну, вона далека. От, і раптом виникає така ситуація. Такі ситуації в мене були, на я знаю, що ти знаєш, що я знаю, коли реальні люди почали на тебе виходити з тими ж історіями, про які ти пишеш. Вона каже, що, ну, телефонує моя приятелька і каже, що в неї така сама ситуація, вона не знає, що робити. Тобто людина близька їй на 100%, з якою їй цікаво, з якою їй спокійно, з якої приємно гуляти, їздити, розмовляти. Тобто це її людина, але та сама ситуація, яка в книзі. Людина набагато старша, тобто вони виглядають як онучка з дідусем. А я якраз дописала, коли бабця там в кінці каже, героїня йде до бабці, з якої все, власне, почалося, і бабця каже, ти знаєш, буває, що люди виходять з дому, і проходять повз один одного, 5 хвилин якихось заважає їм зустрітися. А якщо ви зустрілися крізь час, про що ти думаєш? І вона тоді вирішила все ж таки, що вік і ці всі забобони – це неважливо. Тобто такі от дивовижні речі, можливо, я б ще згадала багато чого. От, ну, а тепер трошки такої паузи. Я знаю, що тут, може, є Люба Трофімова, яка хоче щось сказати. А, ось вона маленька. Значить, я хочу, щоб вам було весело, цікаво і цікаво. Щоб ви не пожалкували про цей час. І я хочу сказати, Люба Трофімова, я приїхала в Київ, можна трошки про це скажу, 88-го року. І жила в Люби в кімнаті на Пушкінській вулиці, на підлозі, з дитиною, яка не дасть мені збрехати. От в цієї Люби Трофімової, якої дуже не дуже добре знала. Тепер цієї квартири на Пушкінській вже немає, тобто вона є, але інші люди там живуть. Проте, от знов-таки, дивіться, яка цікава ланцюжок різних випадків. Я хочу, щоб ви всі про це думали. Це настільки цікаво. Зараз Люби там невеличка книгарня української книги. І, ну, завжди в мене Леся Вороніна модерує, виступає Лариса, там, от Міла дуже гарно говорить. Але от зараз, ну, я надам слово Любі, а ви поки подумайте, які запитання ви б хотіли поставити, щоб це була не гра в одні ворота. Так, вже питання. Може, поки пані Люба приготує, чи я, я хотіла сказати, говорити про містичність, і, по-перше, місто Чоронський,
щось я точно знаю. Я з пані Іриною дуже давно знайома, ще з Петрівки, коли ти вже там працює. Ой, я так теж працюю, випадок. Як ви прийшли і спитали, чи є у вас ваша книжка, я кажу, ой, я вже всі продала, але я тобі не знала, що це ви є. А я їм не казала, що це я. І в мене всі захоплюються, діти мені теж передавали своїми ножами, вони можуть прийти сини, донька, чоловік, який кандидат наук теж читає, пам'ятаєте, ви говорили, цікаво, що чоловіки читають ваші книжки. От. Так от, по-перше, скорпіончика завжди присіє містичність. Це ви маєте знати, якщо ви трошки цікавитесь гороскопом. По-перше, по-друге, я хотіла вас запитати, мене кілька запитань. От сюжет, ви задаєте питання, так, можливо, близькі. А ще звідки ще ви, от ваші сюжети, у вас дуже різні, різноманітні, звідки ви їх берете? Це перше питання, так? І друге питання, як ви працюєте? От у вас є кімната, ви десь закриваєтесь, от як Ліна Костенко говорила, щоб ніхто не. Чи вас, якщо находить оця муза письменницька, вам її нічого не заважає? От такий, наприклад, коментар. І перше, я хочу вас привітати. Дуже дякую, це настільки приємно. Дуже дякую. Знаєте, ой, напевно. Крім того, де звідки сюжети і як ви працюєте, коли пишете, чи то ніхто не заважає. Ага, але я просто хочу сказати, я прийшла на Петрівку за своїми книжками, але я в книгарню не заходжу, я чогось соромлюсь, я не кажу, тому що мене там впізна, це бред, але чомусь мені краще на ярмарках купувати. І прийшла за своєю книжкою, кажу, у вас, у мене закінчилась якась книжка своя, кажу, роздобудь-ка, щось є, а мені кажуть, та ні, і так, да, так гарно беру, тут немає, але якщо хочете, я замовлю. Я кажу, ой, добре, да, а я кажу, то це я, і тоді вже так, це років 5 тому було, так що, дуже приємно. От, про сюжети потім, коли питання виникло, і я для себе знайшла відповідь, то ці герої, вони приносять самі свої долі, свої відповіді. Це вже повністю готовий текст від початку до кінця в мене складається. І тому працюю я безладно. Сьогодні якраз сказала от чоловікові, кажу, буду говорити, яка я умнічка, що в мене стільки книжок, я так працюю. А в принципі він бачить, що я лежу на дивані. Або щось малюю, або щось вишиваю, або на телефоні вишу. А коли воно, я не знаю. Тобто, може воно саме там плацає. О, тобто дуже важко сказати. Я можу відірватися від тексту, бо я починала писати, працюючи в газеті, в журналі, і тоді дуже навало матеріалів було, і автори, і все-все, і закручено по 4 години з роботи на роботу, на Троєщину, по 2. Плюс дві туди, дві назад, от, але писалися книжки, це може бути кухня, одна кімната, інша кімната, я з комп'ютером ходжу по кімнатах, телефон, відриваюсь, друзі, відриваюсь, якісь заходи, робота, абсолютно спокійно, тому що воно вже існує. Мені тільки треба отак відкрити двері, от, і туди війти, і оце все бачити. От, тому у мене немає проблем з тим, що я мушу сьогодні працювати 4 години. Якщо я скажу собі, що я мушу, ніколи в житті, бо я вперта, як скорпіон усі. А от коли мені хочеться говорити, є про що, тоді якось питання з цим вирішується, з місцем і з часом. Але я не нехтую ані там чоловіком, ані друзями, ані зустріч. Тобто я не замикаюсь ніколи. А вас не буває в дорозі? Буває, в дорозі, так. Да, я знаю, що ви в дорозі пишете. В дорозі, в метро, завжди зі мною блокнот, записала, вже воно повністю вибудувалось. Далі сторінок на 5, на 6 вперед. Тільки що час сісти записати. Дякую.